Мене звуть Юлія. Я вже навчаюся на другому році в ОСБ Вроцлав. Чесно кажучи, моя вся релація з Вроцлавом почалася дуже спонтанно. Приїхала я сюди приблизно 2 роки тому. Це було в жовтні 2015 року, як я пам'ятаю. І зараз я навчаюся вже на другому році, тобто його вже закінчую. Чесно кажучи, Вроцлав для мене є чимось таким великим, тому що не очікувала, що коли я приїду в місто, моє життя буде повністю в ньому. І тепер я не тільки навчаюся, я ще й працюю, тут живу і, чесно кажучи, мені не хочеться повертатися. Привіт, мене звати Саша, я приїхала з України. Я навчалася в навчальному закладі в Україні, закінчила бакалаврат і вирішила взяти тут, приїхати і підняти студію в магістратури. Навчаюся на зовсім інакшому, можна сказати, керунку. У мене зараз навчання проходить в управлінні, це менеджмент. Перед тим я навчалась будівництва і архітектури. На рахунок мови польської, чесно кажучи, мені не було важко. Пам'ятаю, місяць перед тим, як я вже дізналася про те, що я буду їхати в Польщу, я якось навчилася польського, ходила на курси, мені допомогла одна подруга. А потім я коли приїхала, якось воно саме пішло. Я дуже різко почала все розуміти і взагалі. І почалося навчання. Чесно кажучи, в мене навчання приблизно 90% на англійській мові, бо я навчаюся на англійській бізнесі. І мовою польською ми розмовляли приблизно на 2 предметах з 11. Тобто, не було його так багато, але попри це ми поміж студентів завжди спілкувалися польською. Якось, багато друзів завелося і в сумі я майже не дружу з іншими якимись там українцями, я більше спілкуюся з поляками. Я навчалася в Національному гірничому університеті в Україні і ми маємо тісну співпрацю, власне, з Вищою банківською школою у Вроцлаві. Через те я дізналася, що ми маємо таку можливість співпраці і можливість переїхати сюди і навчатися в банківській школі, тому я і скористалася цією можливістю. Чи важко мені було приїхати в Вроцлав? Чесно кажучи, ні, тому що, по-перше, моя школа дала можливість вибрати свій гуртожиток, вони давали список, ми вибирали. Коли я приїхала, сума була та сама, всі варунки ті самі, тобто було дуже легко і якось воно близьке. Я була у Вроцлаві перший раз, це 2 роки назад я приїхала на практику міжнародну між нашими університетами і, направду, я закохалася в це місто. Це місто мостів, місто знайомих, місто зустрічей. Міжнародне місто, яке дає тобі можливість відкрити себе, відкрити свій потенціал, тому Вроцлав як найкраще пасує для студентів. Від мого навчального закладу в минулому році я отримала можливість виїхати на Ерасмус. Я виїхала на цілий семестр до Парижа. Париж, звісно, мрія і так далі. І навчання було досить прикольне, але, чесно кажучи, навіть не до порівняння. Вони якісь трохи ленівіші. І тому, коли я повернулася до Вроцлава, в мене зразу було таке: «Боже, я вдома». В наступному семестрі я їду на 5 місяців до Португалії на програмі Erasmus+, чому я безмежно рада. Запис і взагалі вся процедура, як потрапити туди, дуже-дуже легкою, тому всіх захочу взяти в цьому участь. Чесно кажучи, можна багато про що казати. По-перше, ВСБ дає дуже багато можливостей, як інтернаціональних, як і в Польщі. Так само, в принципі, комфорт самого закладу, того, що всі відділи університету знаходяться в одному кампусі, і воно якось швидко переходиться з одного відділу до іншого. Дуже швиденько і дуже класно. І найбільше це викладачі. Це просто моє кохання життя, тому що ми з ними дійсно як друзі. На парах можна спокійно спілкуватися, і нема ніякого такого дискомфорту між спілкуванням. І це найкраще. Університет ВСБ – це таке місце, куди ти завжди хочеш приходити. Тому я захочу всіх, хто ще не вирішив, куди йти, приходьте до нас. Це дійсно те місце, де ти знайдеш своїх друзів, своє місце і свій стимул для життя. Якщо все-таки людина любить ризик і хоче спробувати щось нового і мріє про хороше майбутнє, то все-таки, думаю, варто спробувати в ОСБ.